Нещодавно у підніжжя гори Збараж, що на території комплексної геолого-ботанічної пам'ятки природи Національного природного парку «Північне Поділля» відбулись змагання з пішого туризму серед дітей парафій під Кам'янського деканату Української греко-католицької церкви, які проходили під гаслом виховання християнської моралі через фізичну культуру і спорт. Захід організовано деканом, настоятелем церкви Успіння Пресвятої Богородиці, селище під Камень, отцем Михайлом Бакаєм. Як проходить триденний туристичний захід, дивіться далі. Розпочалось триденне спортивно-туристичне дійство з шокуванням дитячих команд на мальовничій поляні, що величаво розкинулось за селом Перелізки поміж букових лісостанів Вороняцького Горбогір'я та молитвою за здоров'я усіх учасників змагань. Мета цього заходу – формування здорового способу життя, популяризація і розвиток пішого туризму, удосконалення вмінь і навиків з техніки туризму, підвищення спортивної майстерності, організація змістовного дозвілля учнівської молоді. Першого дня для дітвори настоятелі сільських парафій провели християнську вікторину. Працівники відділу еколого-освітньої роботи і відділу рекреації та туризму Національного природного парку «Північне Поділля» розважали дітей вікториною на теми екології та природного довкілля рідного краю. Після вікторин для учасників команд відбулося навчання та інструктаж з етапів туртехніки та конкурс в'язання туристичних вузлів. Гарним завершенням першого дня був конкурс української пісні «Біля Ватри». Наступного дня команди юних туристів вийшли на туристичну трасу і змагалися в проходженні таких туристичних етапів, як навісна переправа, прохід траверсом, крутий спуск, прохід по паралелях, крутий підйом та переправа по колоді. Саме другий день був найбільше напруженим та найцікавішим для юних туристів, які брали участь у змаганнях з техніки подолання природних перешкод на маршрутах. Третього дня учасники спортивно-туристичних змагань брали участь в екологічному квесті, який для дітвори підготовили і провели екоосвітяни Національного природного парку «Північне Поділля» та в конкурсі на найкращий побут. Окрім того, для дітей в час перерви та дозвілля дівчата-аніматори із під Каменя щоденно влаштовували банси – це емоційні танці для зняття напруги та морального відпочинку між різними етапами змагань. Після нагородження переможців та прибирання території в обідню пору щасливі від триденного спілкування із природою дітвора та її наставники роз'їхались по домівках.